Зона діяльності консульства Білорусі в Ростові-на-Дону поширюватиметься і на окупованій території України. Принаймні про це йдеться у розпорядженні російського уряду. Повідомляється, що консульський округ включатиме не лише Ростовську та Волгоградську області, а й українську Донеччину, Луганщину, Херсонщину, Запоріжжя та Крим. У грудні 2021 року самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що визнає окупований український півострів де-факто і де-юре російським, хоча майже 8 років перед тим уникав прямої відповіді. Ба більше, тоді ж Лукашенко обіцяв приїхати до Криму разом з Путіним. Путин мне много рассказывал о нынешней базе ВВС в Севастополе, военно-космических сил. Очень много. Я говорю, когда пригласишь, тогда и полетим. Но я ему тогда предложил второе условие – в Севастополе приземлиться и на самолете. Если президент уже туда приехал с президентом России, слушайте, какие еще могут быть признания? Минуло 2 роки, але самопроголошений президент таки не приїхав до Криму, попри численні запрошення окупаційної влади. Гауляйтери звітують про торговельні взаємини окупованого півострова з Білоруссю та налагодження автобусного сполучення. Але переваг від білоруського консульства поки не знайшли. Вплив нового дипломатичного представництва Білорусі на окуповані українські території у вітчизняному МЗС не коментували. Мама привезет на машине нам багажник картошки, и мы драники. Шторм століття у Криму спричинив збитків на майже 40 мільярдів рублів і ще на майже 800 мільйонів у Севастополі. Принаймні так порахувала окупаційна влада. Внаслідок розгулу стихії пошкоджено десятки будинків і потрощено комунікації. Особливо постраждали міста на узбережжях півострова. Хвилі потрощили набережні в Ялті, Алушті, Євпаторії, Феодосії, Керчі, Судаку, безліч кафе і крамниць уздовж берегової смуги. Потужний шторм ударив по окупованому Криму 26 листопада, і його одразу проголосили найруйнівнішим за багато десятиліть. Швидкість вітру досягала 140 км на годину, і це вкупі з 6-метровими хвилями. 5 жителів Криму загинули внаслідок шторму в Криму. Окупаційна влада також нарахувала 12 постраждалих. Без світла досі залишаються більше 1600 абонентів, півсотні з них у Сімферопольському районі. 90% продукції віджатого окупантами консервного заводу у Керчі продається до Росії, решта – до Казахстану та Узбекистану. Цим похизувалася окупаційна влада Криму та заведена ними адміністрація після незаконної націоналізації підприємства. Обережно припускають окупанти, що є потенційні покупці в Азербайджані та державах-членах так званого Євразійського Союзу, себто сателлиты России. Не буду скрывать, естественно, то есть когда мы принимали предприятие, скажем, как говорится, в определенную зону турбулентности мы попали, потому что на предприятии не было ни бюджетирования, ни планирования. То есть, естественно, что, скажем так, предыдущие собственники тоже способствовали тому, чтобы мы потеряли часть деловых партнеров. Про те, що концерни заводу Керчі прийшов у занепад саме після окупації у 2014 році, очільник так званої тимчасової адміністрації цнотливо замовчує. Окупаційна влада навіть спробувала пов'язати підприємство з фінансуванням Збройних сил України, буцімто саме через це його і націоналізували. І вже накинули оком на інші підприємства, які поки не називають. Существует определенная процедура, которая утверждается Государственным Советом Республики Крым. Обращу внимание, что под национализацию могут попасть как объекты движимое и недвижимое имущество, также и предприятия, на которые, в частности, вводится временная администрация.
Призначений російськими окупантами керівник заводу у Керчі пишається тим, що годує консервами російських воєнних злочинців, вважає чималим успіхом торгівлю з центральноазійськими державами і нарікає, що, мовляв, Україна занапастила підприємство. Хоча саме до окупації продукція Керченського консервного заводу продавалася не в Узбекистані, а в Німеччині та Сполучених Штатах. Трансляція звернень українського президента на кримському телебаченні – планова інформаційна робота Головного управління розвідки. Про це повідомили Суспільному джерела у відомстві. Днями окупаційна влада заявила про масовий злам кримських інтернет-провайдерів. Телеканали на IPTV в окупованому Криму транслювали фрагмент інтерв'ю очільника ГУР Кирила Буданова, звернення президента України Володимира Зеленського та головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Дорогі українці, усі ви відчуваєте, що російська присутність на нашій землі не назавжди. Я знаю це. Україна поверне свою територію, своїх людей. Ми нікого окупантам не залишимо. Ми не обирали війну, але ми прийняли бій. І сам Бог на нашому боці. Українські хакери зламали окупаційний водоканал Севастополя. У хакерській групі HDRO заявили про обнулення рахунків клієнтів із електронною поштою з українським доменом. А от клієнтам зі скринькою на домені .ru боргів значно додалося. Крім того, хакери видалили базу даних із таблицями лічильників та історією зняття показань. В HDRO показали весь процес і підписали, що великодушно прощають усі борги за українську воду клієнтам Севастопольського водоканалу. Ба більше, скасували і плату за попередній місяць. Щедрим спонсором виступили колонізатори, яким хакери побажали успіхів у спробах відновити дані та заплатити величезні суми.